Вітаю, ефірі програма «Очі». Про найважливіші події 12 грудня дивіться далі. Аби жертв було менше, пожежникам подарували тренажер. Папорощ розквітла вперше за 40 років у львівській опері прем'єра Євгена Станковича. Я особисто мріяв поставити цю річ. Ворожіння в ніч на Андрія. Незаміжні дівчата чекають на долю. Кладемо їх у воду, дуємо на них. Петро Демінський таки був за кермом. Слідчі підтвердили участь бізнесмена у резонансній ДТП. Мовляв, такі результати повторної експертизи, які проводили поліцейські. Поки правоохоронці з'ясовують місце перебування підозрюваного, суд дозволив Генеральній прокуратурі затримати одіозного львів'янина. Про це повідомляють правоохоронці на своїй сторінці у Фейсбуці. Вони ж і переконані, Демінський понесе відповідальність за смерть 31-річної Наталії Тріли, навіть попри заяву її матері, що ніяких матеріальних претензій вона більше не має, бо жінці повністю відшкодували збитки. Натомість відповідальності уникне охоронець Демінського. Доказів у його причетності до ДТП не знайшли, тож кримінальне провадження стосовно нього закрито. На Львівщині зірваний вітром дах травмував неповнолітню дівчину. Інцидент трапився учора у 6 вечора у Трускавці. Бурові пошкодив шифер на житловому будинку та зруйнував частину стіни на 9-му поверсі будівлі. Частина конструкції завалилась просто на перехожу 17-річну дівчину. Потерпілу шпиталізували у Дрогобицьку міську лікарню, її стан середньої важкості. У підлітка закрита черепно-мозкова травма та струс мозку. Модернізувати навчання львівських вогнеборців взялись поляки і подарували Львову перший в Україні сучасний тренувальний комплекс для підготовки пожежників. Багатофункціональний тренажер складається з декількох контейнерів. Він відтворює реальні умови під час пожежі у житловому будинку. На полігоні Львівського державного університету безпеки життєдіяльності поповнення – це тренажер. Він складається із декількох блоків, оснащених спеціальним обладнанням. В одному з них курсанти в повному екіпіруванні практикуються пролазити у важкодоступні місця. Іншому відпрацьовують дії при радіації чи хімічній загрозі. А ще… Лабіринт, де вони в задимленому середовищі проводять пошук людей, орієнтація в просторі, проведення тактики гасіння дій, рятування людей з різних висот за допомогою верхолазного обладнання. Тренажер використовуватимуть для вдосконалення навичок рятувальників та курсантів університету. Останні сьогодні мали перше заняття. Три заняття тут – це набагато краще, ніж 20 занять в якихось таких, можна сказати, кустарних умовах. Насправді, серйозно, можна відчути тільки тут умови пожежі. Тут ми можемо відчути на собі, що це таке. І в умовах реальної пожежі вже не мати якоїсь дезорієнтації. Цей комплекс майбутнім львівським рятувальникам не коштував нічого. Вони отримали його через грант. За тренажер заплатило Міністерство закордонних справ Польщі в рамках програми «Польська помоц». В Польщі багато таких тренажерів. В Україні поки що один. Він коштує майже 300 тисяч польських злотих. Співпраця між Львівським вишем та головною школою Державної пожежної служби у Варшаві триває з 2011 року. Закордонні пожежники діляться досвідом та технологічними інноваціями у сфері безпеки життєдіяльності. Українські рятувальники надіються, що наступна допомога від поляків надійде 2018-го. Чого бракує, вже вирішили. Працюємо над тим, аби доставити ще вогневий модуль до цього тренажеру. Це один контейнер, який, в якому буде реальна температура в межах 450-650 градусів. Наразі тут можливо практикуватися лише у боротьбі із задимленням. Юлія Ванкевич, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Новий кримінальний процесуальний кодекс, який ухвалили 2012-го, не приніс суттєвих змін. До такого висновку дійшли соціологи і правники. Вони провели дослідження, опитавши 500 прокурорів з 6 областей країни. Як зазначили під час оприлюднення результатів, за 16-17 роки лише 11% прокурорів вважають себе незалежними. Натомість більше половини завжди погоджують рішення з керівниками місцевих прокуратур і не діють незалежно. За новим КПК прокурор мав би самостійно
самостійно перевіряти всі докази, а не чекати, поки стоси документів підготують за нього. Філософія мала згідно КПК мала змінитися, що людина, прокурор з самого початку бачить, які докази збираються. І він бере ці докази і йде до суду. Він впевнений в кожному доказі, що там нема доказів отриманих внаслідок катувань, внаслідок порушень прав людини, що всі вони є допустимими. А практика свідчить, що ця функція ще не до кінця прокурорами усвідомлюється. Постановка, над якою десятиліттями нависали хмари. У Львові вперше після нездійсненої прем'єри готують відродження твору Євгена Станковича «Коли цвіте папороть». Композитор написав цю фолк-оперу ще у 70-х для виставки у Франції. Утім, дати їй життя на вітчизняній театральній сцені досі так і не судилось. Після генеральної репетиції виставу заборонила комуністична влада і знищила усі декорації. Через 40 років після драматичного вироку папороть таки розквітне на сцені Львів опери під спів української легенди Ніни Матвієнко. Цей танок із опери «Коли цвіте папороть» українська публіка мала побачити на сцені вперше ще 1978-го. Її Євген Станкович, поєднавши твори Гоголя і фольклор, написав на замовлення французької фірми. Планував 25 постановок у гранд-опера та світове турне. Втім, у день прем'єри квіт зіткнула політика, борючись із націоналізмом. Напередодні здачі палац «Україна» був оточений міліцією на конях. З цього часу на цей твір покладено було, так би мовити, гриф «Заборонено». 20 років я особисто мріяв поставити цю річ. І лише через 4 десятиліття після створення це вдалося керівникові львівської опери. Наче добре вистояне вино, цей твір актуальний і досі, й може стати візитівкою України у світі, певна співачка Ніна Матвієнко. Тоді у 70-х «Русалчин» спів у її виконанні так і не почула публіка. Тепер, зізнається, хвилюється, як і 40 років тому. Раптом на сцені прийшли ті ж переживання, які були тоді. Я так само підвищую, так, Володю? Це не дуже простий твір. По своїй складності, але він національний, там Україна. Щонайменше тричі за час незалежності виставу намагались втілити на театральній сцені. Врешті твір оживе таким, як його задумав композитор. Головний персонаж фолк-опери балету – український народ. Його міць і душевність втілюватимуть хористи. Це вперше в оперному жанрі композитор поєднав симфонічний оркестр і народний спів. От послухайте, в жартах там є і гуцульські награння, і козачку. Прекрасна автентична народна українська музика і абсолютно геніально зроблена, скомпонована, зоркестрована, зоранжована Євгеном Станковичем. Постановка не містить художніх полотен, лише сценічний простір. Замість декорацій же гра світла, пластики, відеоефекти. Немає суцільного сюжету, лише поєднання контрастних сцен. Це наче історія України від Трипілля і до Майдану. Почути й побачити, коли таки цвіте папороть. Поціновувачів класики запрошують 15, 16 та 17 грудня. Ніна Сукач, Павло Замрій, програма «Очі». А зараз час новини з соцмереж. Про них розповість Віталій Ковала. Привіт. Привіт, Христино. Штучна чи справжня? А яку ялинку обрала б ти? Ну, справжня, звісно, красива, ще й плюс пахне гарно. Але мені здається, що швидко обсипається, тому обрала би штучну. Я з тобою погоджуюся, особливо, коли дивлюся на новорічне столичне дерево. Ти знаєш, як би його не вдосконалювали, як би його не латали, а штурпак штурпаком. Лиса колода. Користувачі соцмереж не втомлюються жартувати над столичною новорічною ялинкою. Різдвяне дерево на центральній площі встановили ще напередодні вихідних. Втім, і досі вигляд у неї, відверто кажучи, не надто привабливий. Навіть у після марафету. Облисіла, бо довго транспортували, пояснюють комунальники. Тим часом користувачі жартують, мовляв, то не ялинка, а кругляк, який не довезли до Євросоюзу. Натомість львів'яни не натішаться, мовляв, наша колюча красуня значно ефектніша.
Нашестя Санта-Клаусів у іспанській столиці. 10 тисяч казкових бороданів заполонили самісінький центр Мадриду. Це традиційний благодійний забіг, який влаштовують напередодні Різдва на підтримку хворих раком. Як завжди, білобороді іспанці в червоних костюмах подолали 5 кілометрів. І не самі, а дехто зі своїми дітлахами, перевдягненими в ельфів. Цьогоріч такий марафон відбудеться і у Львові 30 грудня. Уявляєте, сотні сант на площі Ринок. Уже кортить на це глянути. Портрет Трампа чи славнозвісна Мона Ліза на голові? Не дивуйтеся, таке робить тайванський стиліст Ален Чен. Майстер виголює контури перукарською машинкою, в результаті виходять справжнісінькі шедеври. Мікі Маус, Леді Гага та Будда. Цікаво, чи охоче погоджуються клієнти на такі експерименти? Христино, а ти б виголила собі над вухом, скажімо, Трампа чи Ангелу Меркель? Носила собі відомих політиків просто в себе на голові? Ні, дякую. От мені вистачає дивитись на них з телевізора. А від своєї традиційної зачіски я не відмовлюсь, вибач. Дякую тобі, Віталіку, а ми продовжимо випуск. Вечорниці, ворожіння та розваги – так молодь святкує Андрія. Саме в ніч з 12 на 13 грудня з давніх давань дівчата збирались разом, аби дізнатись, коли вийдуть заміж. Часи змінилися, а традиції ні, і сьогодні андріївські вечорниці, щоправда, театралізовані, популярні. А ворожіння в цю ніч – одне із символів свята. Як готуються до цього дня незаміжні дівчата та що кажуть духівники? Далі. На сірниках, папірчиках чи волоських горіхах студентка Тетяна знає не одне гадання на Андрія. Каже, у цю ніч ворожать лише незаміжні панянки, ті, хто хоче якнайшвидше зустріти свою долю. Мама навчила дівчину особливому обряду. Аби у вісні побачити майбутнього нареченого, щороку вона під своє ліжко ставить миску, наповнену водою. А ще… Зверху ставлю від віника соломинки. Складу їх ніби як місток. Коли лягаю спати, то в умі говорю «сужений, міряжений, переведи мене через місток, майбутній мій сужений». Але мені ще не наснився, але я знаю, що моїй мамі наснився тато, тому я чекаю, коли мені таке теж щастя прийде. Хтось традиційно пише ім'я майбутніх половинок на папірчиках та кладе їх під подушку. А деякі дівчата передбачити свою долю намагаються за допомогою сірників та води. Ми беремо два сірники, кладемо їх у воду, дуємо на них. Якщо вони зійдуться, то хлопець з дівчиною будуть разом, а якщо ні, то, на жаль, не будуть. Ще один спосіб для дівчат – дізнатися ім'я свого судженого, вранці вийти на вулицю і запитати ім'я першого чоловіка, якого зустрінете. За повір'ям, саме так називатиметься ваш чоловік. Катерина в це вірить. Добре, прошую. Як вас звати? Павло. Перші письмові згадки про вечорниці та ворожіння датуються 18 століттям. Хоча народознавець Ольга Михайлюк впевнена, з'явилися вони значно раніше. Адже традиційно в осінньо-зимовий період дівчата і хлопці збиралися у когось вдома, аби розважитися. Вечорниці були буденні і святкові, такі як андріївські. Коріння дійсно язичницьке, пов'язано з культом сонця, з святом калити. Калита сама така кругла хлібина з діркою посередині, намазана медом, яка виблискує, висить на сволиці хати, символізує сонце. І, власне, таким чином молодь, так би мовити, закликала тепло. Натомість церква ні вечорниць, ні ворожіння не схвалює. Священики переконані, у свято Андрія Первозванного, одного з перших учнів Христа, треба молитися, а не ворожити. Яка є суть свята? Для того, щоб наслідувати того чи іншого святого. І наступна річ, щоб прийти, наприклад, до храму на святу літургію. Ми маємо в цей день святі літургії. Це є для християнина вершина свята. Ворожіння в ніч Андрія – це є гріх. Ворожити чи ні – вирішувати вам. Наталя Кулик, Тетяна Шпінгер, Назар Петуляк, програма «Очі». Дякую, що були з нами. Переглядайте сюжети на нашому сайті і не забувайте телефонувати на безкоштовну гарячу лінію телеканалу. На все добре!